Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Починається у нас матч не просто, а матч Суперліги між командами. Андрій Маркевич. Потапов зараз виходить 2 в 0. Це треба забивати, таке забивати треба. Перехопив цей простір від Потапова. Потапов зараз на Гаврилишина. А тут м'яч доходить, але Гаврилишин не забиває. Він повертає на Потапова. Не вдалося в нього те, що він задумував. А тут зараз могло бути небезпечно, але вийшов. Зараз може загнати такого цвяха в дев'ятку. І він не зіткусував арбітр там забитого м'яча, адже... Порушення. Ну, це не порушення, це вільний удар. Так, це не фол. Це фол. У футболі це важливо. Був дуже цікавий матч у виконанні Тоза. Так, і... Матч перший тайм завершений з рахунком 3-0 на користь Тоза. Так, Андрій Потапов скидує далі. Скидував Потапов на... Буде відкладений фол для козаків, це буде другий фол для них. І буде жовто, так, напевно, ще. Попередження, напевно, за дуже Андрій Потапов. Один з найкращих бомбардирів нашого турніру. Робить хет-трик. Русланів Талієв, простріл на Мар'євича, ну якось дуже просто забивають нова пошта. Аска, Япа, Громад і нова пошта, у них є по одній поразці. Таким чином зараз тут... Гарний поєдинок. Нова пошта не зустрічалася Громадом. Зараз не виходить м'яч. Андрій Потапов, ну тут буде робити пентатрик. Андрій Потапов, для нього це...
найвищому дивізіоні. Також там Микільська Слобідка, Young Business Club. Ну, Микільська Слобідка, напевно, перемагає Новопошта. Залишається одна секунда до кінця. Арбітри фіксують нас про закінчення сьогоднішнього ігрового дня і фіксують перемогу Нової Пошти з командою. Вітаю вас з перемогою. 7-1, впевнена перемога на класі. Задоволені грою? Чесно, особливо своєю не дуже задоволений, оскільки були поставлені перед нами певні завдання, вони були не всі виконані, навіть велика їх частина була не виконана, але завдяки класу наших гравців, тобто ми змогли компенсувати, скажімо, наші мінуси їхніми плюсами і зробити той результат, який дійсно приніс нам сьогодні 3 очки. Які для нас дуже важливими є. А ви сказали, не виконали, ви маєте на увазі саме конкретно себе, ви не виконали якісь основки, чи загалом вся команда щось? І якщо так, то якщо не секрет, поділити, що саме не виконали? Дивіться, тренувальний процес, він не тренувальний процес, він не залишається на території нашої команди. Я кажу особисто за себе, не виконали, але я думаю, що ще є час наздогнати і навіть перегнати наших лідерів. А, тобто маєте такі, да, амбіції на чемпіонство чи на медалі? Звичайно, на чемпіонство. Як по-іншому? Ну, успіхів в цьому я вам бажаю. Що скажете по супернику? Козаки, вони так, всього 3 залікові пункти, але дають бій. Навіть при 7-1, мені здається, що команда, яка ну, не заслужила, можливо, на такий розгромний рахунок, бо молодці хлопці. Що скажете по козакам? Ну, я скажу вам, їхня назва відповідає дійсно їхній команді, їхньому характеру. Вони справді козаки, вони боролися. Але, як показує практика, наша команда впевненіша, сильніша, як фізично, так і тактично. Тому сьогодні 3 очки наші. Да, і цілком заслужено. Дякую вам. Дякую вам. Да, гарного вечора. Дякую. Да, дякуємо.